На Авдіївському напрямку окупанти продовжили атакувати позиції наших військових. Відтак, за даними Генштабу ЗСУ, ворог 10 разів наступав в районах Кераміка, Степового, Авдіївки та Тоненького. Однак безуспішно. Те, що під Авдіївкою не вщухають бої, підтверджує начальник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що окупанти гатять по місту та позиціях українських військових з усього наявного озброєння. Барабаш уточнив, що за минулу добу немає інформації про поранених чи загиблих цивільних попри масовані обстріли росіян. Він додав, що впродовж останніх двох діб росіяни намагаються з кількох напрямків наступати невеличкими групами та здійснюють спроби знайти в українській обороні слабку ділянку. Однак ворог не має успіху, а ЗСУ відбувають усі його атаки і утримують оборону, завдаючи росіянам шалених втрат. В той самий час у мережі почало ширитись відео з тим, що окупанти начебто захопили Авдіївський терикон і встановили свою ганчірку на його вершині. Поблизу російського триколору стоїть і прапор 114-ї мотострілецької бригади так званої ДНР. Вона якраз і наступала на терикон і залізничну дорогу, під час чого зазнала найбільших втрат. Варто додати, що терикон ще з перших днів не контролюється українськими військами і він так і залишається у сірій зоні. До того ж, величезного стратегічного значення терикон немає. Так, він досить важливий, але з його взяттям не треба очікувати другого Бахмуту. Звісно, тактичне положення наших військ погіршиться, але це ще не критично. Значно важливіше не дати закріпитися їм за залізницю або зайти в Авдіївський коксохімічний завод. До того ж, є інформація, що в цьому районі наразі контратакує 47-ма механізована бригада, що може свідчити про те, що війська окупантів будуть змушені відійти. Однак російська ганчірка там довго не простояла, і вона як з'явилася, так і зникла з Авдіївського терикону. Відео з її демонтажем нині шириться мережею. На кадрах можна побачити, як українські військові за допомогою FPV-дрона влучно знищили російський триколор, від якого майже нічого не залишилось. Також через залізницю ворог намагався прорватися до Новокалинового. Відповідне відео виклала перша окрема танкова бригада. На кадрах можна побачити рух колони вже через залізницю, але її вдалося зупинити завдяки влучним пострілам наших артилеристів. Варто додати, що незважаючи на тотальну перевагу окупантів, ЗСУ продовжують стримувати ворога, який поставив за мету у найближчій перспективі заволодіти Авдіївкою. Однак практика показує, що шансів технікою прорватися у них немає. У районі Красногорівки військові з підрозділу Flying School FPV-дроном знищили ворожу БМП. Таке відео виклала прес-служба військових. На кадрах можна побачити, як в результаті одного точного влучання російська бронемашина по дорозі розгубила майже весь свій десант, який після цього почав один за одним випадати саме з російської бронетехніки, після того, як наш FPV-дрон дуже влучно її уразив. От на кадрі випав перший, за ним же випав другий, потім третій, четвертий, за ним же йдуть п'ять і шості. Окупанти таким чином десантуються потрохи з російської БМП, але раніше, ніж вони планували. Ну і таким чином російська БМП вже зовсім згодом зупинилася, і як результат ми знищили російську бронетехніку, так і особовий склад. Також на цій ділянці фронту бійці ССО знищили чергову російську РЛС «Зоопарк-1». Про це повідомила прес-служба підрозділу. Ідентифікували систему противника оператори 3-го полку ССО. Після цього бійці скоригували по техніці вогонь артилерії. У результаті професійних дій наших воїнів російська армія понесла неабиякі збитки. Але окремо важливо наголосити, що радіолокаційна станція «Зоопарк» – це доволі цінна ціль, як з урахування її значущості, так і кількості знищених таких РЛС загалом. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення окупанти всього втратили, за даними «Орікс», щонайменше 9 РЛС комплексу «Зоопарк». Зокрема, одну з них Сили оборони України затрофеїли під час звільнення Харківщини ще у 2022 році. І це насправді цінний трофей, бо він відкриває можливість оцінити реальні можливості цього контрбатарейного радара. Одну зі своїх РЛС до комплексу «Зоопарк» окупанти взагалі втратили у комічній ситуації, коли радар було виведено з ладу, бо окупанти просто не розрахували висоту моста, під яким хотіли провести свій зоопарк. Я додам, що вартість такого РЛС сягає понад 10 мільйонів доларів.
Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту українські військові знищили 406 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що впродовж доби підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1336 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, ми ліквідували 3 танки, стільки ж бойових броньованих машин, 3 артсистеми, 1 реактивну систему залпового вогню, 7 безпілотних літальних апаратів та 12 одиниць автомобільної та 4 спеціальної техніки окупантів. А за 10 днів штурму Авдіївки російські війська втратили щонайменше 109 одиниць техніки та цілу бригаду особового складу. Такі дані оприлюднили експерти української осінь-спільноти, проаналізувавши супутникові знімки з поля бою. Зазначається, що фактична кількість ліквідованих машин значно вища, оскільки до переліку не були включені деякі дані через недостовірні знімки місцевості. З даними двох незалежних джерел з фронту, орієнтовні втрати росіян у транспортних засобах становлять насправді близько 200 одиниць. За висновками аналітиків, найбільше росіяни втратили БМП, БТР і танків Т-64, Т-72 і Т-80. Про важливість штурму Авдіївки для російського командування свідчить те, що окупанти задіяли значну кількість сучасної та модернізованої техніки. Осінь-аналітики припустили, що росіяни планували цю операцію протягом тривалого часу, в тому числі передбачали дуже великі втрати при досягненні своїх цілей. Для того, аби продовжувати свої штурми в районі Авдіївки, окупанти стягують резерви з усієї Росії, щоб прорвати лінію оборони Збройних сил України. Про це розповів керівник служби зв'язків із громадськістю сухопутних військ ЗСУ Володимир Втьо. Він зазначив, що для того, аби продавити нашу лінію оборони, ворог вдається до так званих м'ясних штурмів. Він зазначив, що російські підрозділи «Шторм-Зет», «Шторм-В» складаються з колишніх ув'язнених, офіцерів-штрафників та мобілізованих. За його словами, РФ намагається продавити позиції ЗСУ, але українські війська займають активну оборону. І от якраз існування підрозділів «Шторм-Зет» вказує на проблеми російської армії при проведенні наступальних операцій. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Зазначається, що ці групи чисельністю до роти, ймовірно, вперше були розгорнуті у 2022 році. На думку розвідників, спершу РФ розглядала їх як відносно елітні підрозділи, які здатні захопити тактичну ініціативу. Проте, як відзначає розвідка, з минулої весни цього року підрозділи «Шторм-Зет» фактично стали штрафними батальйонами, укомплектованими з-поміж засуджених та військових регулярної армії РФ, які порушували дисципліну. При цьому чисельні дані свідчать про те, що цим підрозділам приділяється найменший пріоритет для логістичної і медичної підтримки. Але одночасно вони регулярно отримують накази йти в атаку. І от якраз у перші хвилі наступу на Авдіївку йдуть переважно завербовані ув'язнені або представники ПВК. Після цього окупанти кидають в бій підрозділи, які складаються з людей, набраних на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Про це розповів вже політолог і військовий Кирило Сазонов. У такий спосіб окупанти намагаються визначити позиції українських військ, після чого застосовують дрони та артилерію і кидають у бій більш досвідчені підрозділи. Військовий наголосив, що у загарбників великий мобілізаційний ресурс, і вести оборону в таких умовах дуже важко. Таким чином, окупанти під Авдіївкою переслідують три мети. Їх назвав військовий оглядач Владислав Селезньов. За його словами, з одного боку, противник намагається відсунути ЗСУ з Авдіївки з метою убезпечити Донецьк, адже атака українських захисників на підрозділ 36-ї бригади, яка була минулого місяця, серйозно налякала місцевих гауляйтерів, адже бої йшли в районі Опитного. А від цього населеного пункту по прямій до Спартака, це вже мікрорайон Донецька, відносно недалеко. Там же розташований Донецький аеропорт, ще одна місія, політичний саме характер. Селезньов нагадав, що повномасштабне вторгнення в Україну РФ почала з під гаслом звільнення Донецької та Луганської областей. Ну і третя місія, противник, намагаючись рухатись напрямку Авдіївки, методично намагається відсунути ЗСУ, причому на тих ділянках, де він відчуває свою перевагу. Також шириться думка, що Збройні Сили України накопичували сили для фінального удару на Мелітопольському напрямку, аби вийти до Токмака.
А російське командування, знаючи про плани ЗСУ, вирішило їх зірвати саме наступом в районі Авдіївки. Втім, я додам, що наш генштаб теж знав про це, оскільки ще до початку російських атак перекинув в район Авдіївки 47-му механізовану бригаду. Зараз зарано говорити про те, чи вийшло це в росіян. Адже ми продовжуємо рухатись уперед на Мелітопольському, зокрема, напрямку. Можливо, не так швидко, як на це хтось розраховував, але рух все ж таки є. До того ж, не можна не згадати про істерику росіян навколо нашого форсування Дніпра. Тому наразі ми продовжуємо і наступати, і успішно тримати оборону в районі Авдіївки. Тож будемо спостерігати за тим, як тут далі розвиватиметься ситуація.